Для мене Україна – це земля. Вона народилася і виросла тут я. Для мене Україна – рідний дім. Моя родина вся живе у нім. Для мене Україна – це сім'я. Дзвінкоголоса пісня солов'я. Для мене Україна – мир і спокій. Живі батьки, щасливі діти поряд. Це мирне небо і яскраве сонце, що вранці заглядає у віконце. Це свіжий вітер і волошки в полі. Збирається вся сім'я у дружнім колі. Для мене Україна – ти і я. Найкраща в світі – матінка-земля.